Я знаходжуся у сваім мікрараёне. Побач са станцыяй метро Усход. Вось дзелавы цэнтр Тана Мэл. Зусім адкрыты нядаўна, пару месяцаў назад. Ну і зараз 24 снежня, завтра каляды, альбо Рождество. Ось я прийшов, як знаєш, такі новогодні ёлочки. Ось наш центр. Ось така кіша для дітей під сонцем. Такий шар. Ну, людям це подобається, дітям особливо. Вони всі глядять на цей шар, бігають у їм, в цьому шарі. Ну, а ось і йолочка. Ось така йолочка. Не на великая аллея, не мацедонная, красивая. Вот такая елочка. Ну и Дед Мороз, вот такие Дед Мороз. Уже мы и шар ближе ко мне. Ось мы ближе и ближе до шара. Ну а зараз я поспробую показать сам себе, что это отнимается. Цікаво. Пробую сам себе показать, знять каля этого шара. Ось я. Привет, дорогие сябры. А вот я зараз и каля елочки сам себе сдиму. Ось я с надыходящим Новым годом. Счастья вам и здоровья. Все.